У Британії вигадали, як вберегти дітей від шкідливих викидів під час прогулянок вулицями міста. Винахідник Йосі Романо запропонував розмістити в дитячому візочку фільтри для повітря. Які вони на вигляд і чим особливі? Далі в нашому сюжеті. Діти, які ростуть у місті, у дорослому житті частіше мають проблеми з легенями. Нещодавно з'ясували британські вчені. Саме турбота про майбутнє здоров'я власної доньки спонукала винахідника Йосі Романо створити фільтр повітря для немовлят. Складна, але м'яка і компактна конструкція очищає повітря навколо голови малюка. Коли моя дружина народила дочку, я взяв її у візочок і вирішив прогулятися на Фінклей-Роуді. Це одна з найзабрудненіших вулиць у Лондоні. І тут зрозумів, що лежачи у візочку, дитина перебуває практично на рівні з вихлопними трубами автобусів. Романо з'ясував, що найвища концентрація викидних газів на висоті приблизно 60 сантиметрів від землі. Тому малюк у візку вдихає не лише продукти згоряння пального, а й тверді часточки бруду та пилу. Винахідник каже, пристрій працює не лише як респіратор, а як розумна самостійна система очищення. Додавши датчик до брізі, ми зробили пристрій автономним. Коли датчик виявляє забруднення, активується кондиціонер у брізі. Він фільтрує повітря в зоні дихання дитини. Далі завантажує дані в додаток, який створює теплову карту забруднення. Фільтрувальну подушку вже випробували і з'ясували, що в середньому вона робить повітря чистішим майже наполовину, а на сильно забруднених ділянках – до 80%. Тобто, чим повітря брудніше, тим активніше працює брізі. Крім того, завдяки спеціальним сенсорам – пристрій прокладає пішохідні маршрути, де повітря найчастіше. Щоб поставити брізі на конвеєр, Йосі Романо відкрив рахунок на краудфаундінгу – ресурсі для колективного збору коштів. Чоловік сподівається, що з допомогою небайдужих його пристрій вже за рік з'явиться на полицях магазинів. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.